Шановні колеги, я дозволю собі свій реферат українською мовою виголосити. Ну, а для наших польських колег я буду намагатися говорити більш повільно з тим, щоб все-таки ми змогли потім і спілкуватися, і обговорювати висловлені питання. Як ми побачили, професор Радомський зараз нам показав дуже чудовий приклад візуалізації історичного знання. Я буду говорити в своєму рефераті, в своїй доповіді більше про теоретичні речі, от як ми можемо осмислити це нове явище. Ну, відносно нове, тому що ми маємо справді візуалізацію вже достатньо тривалий час, але зараз вона отримала певний революційний імпульс. Отже, мінливі краєвиди Києва, епістемологічні проблеми візуалізації історичного знання. Ну, в класичному історичному знанні ми чудово розуміємо, що історики мають справу з текстами, з наративами текстовими, які виступають основним джерелом для них, але повсякчас ми бачимо і іншу ситуацію, яка постійно посилюється, що в систему історичного знання все більше входять візуальні об'єкти, візуальні джерела, власне, і очевидно виникає питання про те, як історики мають їх осмислити, виробити якісь нові підходи, власне, методологічні для роботи з цими джерелами. Ну і тут ми маємо приклад суміжного ряду. Дослідники, етнологи, дослідники мистецтвознавці, історики культури, вони, власне, і мають справу з візуальними джерелами, але виникає питання, наскільки ось їхнє методологічне оснащення, їхні теоретичні засади можуть бути придатні для істориків, і наскільки ми можемо кореспондувати наші підходи з підходами цих традиційних сфер. Якщо говорити, я багато що опускаю тут, власне, історіографію цих питань, інші речі, але якщо говорити, власне, про певну тенденцію загальну, то ми бачимо, що от репрезентація візуального ряду історичного знання, воно має давню традицію. На початках це, власне, зображення, це малюнок, картина. Ну і, власне, в перших текстах історичних, це хроніки, літописи, ми теж, власне, перші наукові праці бачимо той же самий малюнок, власне, і іншу ще частину репрезентації візуального такого ряду, це ті самі карти історичні, географічні, які так само супроводжують ці тексти. Ну, власне, тут, як на мене, не важить, чи це є просто ілюстрація певного сенсу, який вкладається в цей текст, чи є спроба аналізувати, але принаймні ці речі з'являються. Достатньо помітні зміни в контексті саме візуалізації історичного знання з'являються у 19 столітті, і, як ми побачимо далі, це було викликано саме розвитком техніки. Ну, передусім, це техніки друку, коли нові засоби, які застосовувалися, дозволили активно використовувати ілюстрації, але, як ми бачимо, вони в більшості з'являються саме у виданнях не суто наукових, а популярних виданнях, з тим, щоб привабити читача і показати, власне, готові певні образи постатей історичних об'єктів і тому подібне. Ну і, звичайно, важливий такий крок в плані зміни ситуації – це поява фотографії, і з цього ми, власне, починаємо вже такий потужний технічний крок вперед в плані формування нових підходів бачення візуалізації історичного знання. Але, мабуть, це такі найбільші революційні зміни, вони відбулися на межі 20-21 століття. Ну, власне, навіть трошки ще раніше початок, чи межа 19-20 тоді породило кіно. Власне, і 20-те століття – це століття кіна історичного, в тому числі хроніки. Ну і так само певний такий цікавий об'єкт візуальний теж з'являється в 20-му столітті – це комікси, в тому числі, які десь намагалися теж включати історичні сюжети. А от межа вже 20-21 століття – справді величезна революція, пов'язана з інформаційними технологіями. Це поява і поширення відео, інтернету, потім різні вияви візуального, включно з селфі навіть і тому подібне, те, що є популярно, так мовити, на рівні нашої громадськості. Ну і, власне, ті самі соціальні мережі, сторінки в соціальних мережах, історичні реконструкції, включно з лицарськими турнірами і тому подібне. Це вже те, що ми бачимо, такий елемент масовізації, я сказав би, от візуальних образів історичних, які впроваджуються, не, власне, не тільки в саму, власне, науку, а в нашу
таку масову свідомість, масове сприйняття. Ну і виникає питання, як нам бути в цьому випадку, тобто як нам працювати ось з тим, що прийшло до нас з технікою, з розвитком техніки, до потреби, власне, осмислення істориками. Ну, окремо виділити основні поняття, які використовуються в цьому плані. Очевидно, основне поняття – це образ. Ну, власне, образ історичний, він стосується не тільки, очевидно, візуальних речей, але тут все-таки в візуальному режимі образ набуває все-таки нового звучання, оскільки він має такий безпосередній вигляд, не опосередкований, як правило, коли ми читаємо текст і потім трансформуємо в своїй уяві. Це є безпосередній образ, який сприймається. Але тут є питання, як він має сприйматися і потім як він продукується вже в формі іншому, коли дається текст після цього. Ну і інші поняття, які так само застосовуються, вони мають такий метафоричний зміст і відображають певний такий візуальний ряд історичного знання. Ну, такі як, наприклад, очі історії, історичне враження, візуальний доказ, історична картина, ну або те, що ми застосували в нашій розвідці, це краєвид або пейзаж історії. На постмодерністському такому підйомі або хвилі поширилися такі поняття як колаж історичний, мозаїка, інсталяція, фантазія, перформанс і тому подібне, якраз це показує, що от сфера понятійна достатньо тут розширюється. Урізноманітнення історично-візуального ряду значною мірою пов'язано з тим, що окрім статичних, нерухомих візуальних об'єктів, на межі саме 19-20 з появою кіна з'явилися і динамічні джерела. Більше того, сучасні IT-технології дозволяють працювати в режимі онлайн, що робить дослідника безпосереднім співучасником дійства, відповідно, і продуцентом от тої візуальності, з якою ми маємо справу. Щодо методології праці з цими образами чи об'єктами візуальними, я дуже коротко зупинюся буквально, потім перейду до основної позиції. Те, що хотів би говорити, це, власне, конкретні приклади от в українському і навколо українському просторі щодо, як можна працювати з візуальними джерелами. Ну і, власне, епістемологічний ряд, тобто співвідношення об'єкту і, власне, знання, як ми тут бачимо от цю лінію співвідношення. Щодо методології, тут такі цікаві приклади, наприклад, 10 заповідей Петера Берка, можна назвати, які він виголосив не так давно на одній із конференцій в 2008 році. Ну, я буквально не буду їх всіх повторювати чи зачитувати, але починаючи з того, чи зображення взяте безпосередньо з вихідного об'єкту, чи тільки з іншого наочно поданого вихідного об'єкту і тому подібне. Цікаві навіть напрацювання, як на мене, є і серед українських дослідників, зокрема Ковалевська, українська дослідниця, яка активно використовує саме візуальні образи, вона теж пропонує певний алгоритм дослідження. Це опис, первинна інтерпретація, вторинна історична інтерпретація образу, ну і потім, як, власне, ми доходимо вже до знання. Щодо методів, тут є цілий теж ряд, це метод спостереження, починаючи від класичного варіанту спостереження, ну і, власне, те, що, власне, можемо говорити вже в плані певної динаміки. Ну, або, наприклад, такий метод, який був сформований класиком, одним із класиків і теоретиків візуальних студій, це Ервіном Пановським, який визначається як іконологічний метод, який використовується не тільки в мистецтвознавстві, культурології, але і в історичних дисциплінах. Характерною особливістю вказаного методу є поєднання візуально- і текстологічних підходів. Відповідно, там вирізняються різні нюанси ще подалі. Так само метод дигіталізації, тобто інформаційного цифрування інформаційного простору. Ну, це, очевидно, важливо, оскільки накопичення баз даних величезне, які зараз відбуваються. Це тут якось треба давати з цим раду. Ну і цікавий момент, на якому я хотів би більш дещо детальніше зупинитися, це як от використовувати ті візуальні образи, які містяться в соціальних мережах. І для нас, чому для України виник такий інтерес? Для нас от події Революції Гідності, потім зараз от війни з Росією, яку ми, на жаль, маємо, якраз породила тому, що от величезна маса інформації, причому такої первинної, з'явилася в соціальних мережах.
І от як нам працювати з цими джерелами візуальними, що ми можемо як історики тут отримати, тут є дуже цікаві речі. Ну, зокрема, те, що я так помітив, от серед українських дослідників Оксана Юркова активно почала працювати з цим простором. І вона от зазначала, що завдяки насиченості інформаційних повідомлень, ну, принаймні, в Фейсбуці вона розглядала і статусів різного наповнення, ми можемо мати не лише найпростіше фіксацію подій, хронологію, спостерігати за розвитком подій у часі, але зберігати щоденкові записи, спогади, фото, відеоматеріали, перекази, анекдоти, художні твори, тобто, власне, безпосередньо те, що було породжено Революцією Гідності. Ну і що цікаво, в Україні створено декілька таких великих баз даних, які якраз фіксують, в тому числі із соціальних мереж, цю відеоінформацію. Ну, зокрема, от газета «День» підготувала таку інтерактивну візуалізацію подій Євромайдану в хронологічному порядку від початку протестів. Перший мітинг на Майдані 21 листопада 13-го року, студентські оці сутички, інше, побиття студентів, страйки, штурми, падіння пам'ятника Леніну, ну і аж до цих кривавих подій січня-лютого в нашій українській столиці. Тобто, власне, це якраз надзвичайно такий цікавий візуальний ряд, з яким можна працювати. Ну, або Український інститут національної пам'яті реалізує проєкт «Майдан. Усна історія». Ну, до речі, одна із доповідачок сьогоднішніх теж буде говорити, є безпосереднім виконавцем цього проєкту, коли фіксуються відеосвідчення, аудіосвідчення безпосередніх учасників цих подій. Ось, ну, і це дозволяє зберегти, власне, ту первинну інформацію, первинне враження від того, що відбувалося під час Революції Гідності. Ну і ще дуже, як на мене, цікавий момент. Можна виділити, я назвав би це методом так фото-відеореконструкції або методом журналістського розслідування. Мені трапив до уваги цікавий такий сюжет режисера Саймона Островського, це з інформаційного каналу Vice News. Він провів таке розслідування журналістське про участь російського солдата-контрактника з Бурятії Бата Домбаєва в боях в лютому 15-го року на Донбасі. І як було побудовано це розслідування, він брав фото із соціальних мереж ВКонтакті цього солдата, де були зображення його на фоні певних речей, певних прив'язок до певної території. І він проїхав по тим місцям, починаючи від Таганрогу, потім заїхав на територію України, знайшов в Углегорську це місто біля Дебальцево, от той блокпост український, який був розбитий сепаратистами, російськими військами, де знятий був цей бурятський солдат на фоні цього блокпосту. І він себе так само відобразив в подібних фотографіях і подібних відеозаписах. І потім знайшов безпосередньо цього Бата Домбаєва і, власне, показав йому от всі ці речі, які, власне, результати дослідування, розслідування такого журналістського. Як на мене, цей метод може бути придатний, власне, і для істориків, оскільки ми, використовуючи подібним чином візуальний ряд тих же самих соціальних мереж, можемо, власне, відновити от, чи відтворити навіть якісь події, показати, як вони виглядають. Як на мене, теж цікавим прикладом подібного підходу є відома доповідь Бориса Німцова «Путін. Війна», де теж в цій доповіді є якраз спроба зробити таку реконструкцію на цих візуальних зображеннях соціальних мереж, де показується участь російських військ у війні на Донбасі, збиття Боїнга, відомо те, що той візуальний ряд, який можна було засвідчити. Тобто це якраз реальний приклад, як можна працювати з візуальними джерелами. Ну і нарешті останній момент, суто теоретичний, який я хотів, власне, поставити в основу своєї доповіді, це епістемологічний ряд. Власне, епістемологічний складник проблеми полягає в з'ясуванні того, як візуальні об'єкти стають частиною історичного знання. Шлях такого перетворення проходить через низку складних етапів. Передовсім, візуальний матеріал має стати історичним джерелом, а для цього він має потрапити до лабораторії дослідника, історика, пройшовши відповідну атрибуцію візуального об'єкту, і потім лише він вводиться в науковий обіг. Але лише це початок логічного ланцюгу. На відміну від класичних писемних джерел, тут потрібно пройти процедуру перекодування. Справа в тому, що візуальні і текстуальні ряди представляють різні системи знакові. Перехід від одної до іншої здійснюється за певним механізмом. Отже, свої складнощі має рішення проблеми співвідношення
візуальної інформації і тексту, вербалізації побачено, знаходження оптимального взаємодії між цими знаковими системами, які мають спільні коріння, але різні механізми функціонування. З одного боку, це суто психофізіологічний, з іншого боку, логічний. Здається, на перший погляд, що от коли візуальні знання потрапляють у працю історика, це вже багато що полегшує, і ми зразу переносимо цей візуальний ряд в наше історичне знання. Насправді це не так. Тут багато складніша ситуація, багато епістемологічних, я назвав би, пасток. По-перше, зорове сприйняття має індивідуальний і дуже суб'єктивний характер. Різні дослідники в одному тому ж об'єкті можуть побачити інше. По-друге, візуальні засоби, попри невпинний технічний розвиток, не спроможні охопити тотальну реальність. Отже, будь-який візуальний матеріал лише фрагментарно відображає минувшину. Відповідно, історичні образи, які формуються на основі візуальних джерел, будуть випадковими, обмеженими в часі і просторі. По суті, це така своєрідна хаотична позасистемна мозаїка, в якій більше порожніх сегментів, ніж заповнених. По-третє, саме візуальні матеріали стають доволі піддатливим об'єктом для різного роду маніпуляцій. Згадайте ще так званий совєтський фотошоп, коли з фотографії певних історичних діячів видалялися небажані особи, репресовані, там інші речі. Ну і тим паче, коли говорити про сучасний фотошоп, який технічний в самому прямому розумінні, тобто ми теж можемо отримати абсолютно нереальне зображення, яке не було в житті, і можемо потім говорити, що це є, власне, якийсь предмет для якогось дослідження. Зрозуміло, тут є велика пастка. Крім того, ще один із класиків візуальних досліджень Гаксел зауважив, що візуальне набуває сенсу лише в поєднанні з надписом, з текстом. Але різні надписи до однієї тої самої світлини часто спотворюють ту реальність, яка там зображена, і відповідно може виходити з різних суперечливих підходів. Отже, історик для того, щоб працювати з цими джерелами, має володіти певною візуальною культурою, тим, що дозволяє коректно сприймати, аналізувати, оцінювати, зіставляти візуальну інформацію, і зрештою кінцевим продуктом такої діяльності маємо історичні знання. Візуальне в ньому посідає особливе місце, оскільки вносить в логічну, раціональну структуру певну таку краплину, я назвав би, емоційності, людськості, ну, власне, антропологічності. Ну і остання теза, яку я, можливо, трошки там переберу час, остання теза буквально. Ще одною з епістемологічної проблеми є природа уяви дослідника візуального. Тут, як на мене, важливо розрізняти безпосередню уяву і опосередковану уяву. Остання характерна для верифікації текстів, наративу, коли дослідник вибудовує певний уявний світ щодо об'єкту свого зацікавлення. Зрозуміло, що цей світ буде цілком суб'єктивний, більше того, він навіть доволі інтимний світ, оскільки він присутній тільки в свідомості дослідника і недоступний до широкої аудиторії. Виходячи з цього внутрішнього світу, дослідник у зворотному порядку формує новий власний текст, який і містить історичне знання, розраховане на споживання широким загалом. Отже, у такій схемі посередкована уява також виконує посередницьку роль формування історичного знання. Якщо дещо спростити епістемологічний процес, отримуємо наступну формулу: текст джерела, уява дослідника і історичне знання. У випадку з візуальними джерелами ми маємо справу з вже безпосередньою уявою, яка також суб'єктивна, але має певні об'єктні, я сказав би, такі межі. Тому епістемологічний процес набуває дещо іншого вигляду: візуальне джерело, історичний образ безпосередній і, власне, історичне знання. Ну, а про пастки, які чекають історика в такому процесі, я вже говорив раніше. Дякую за увагу.